Допомога українському війську об'єднала, здається, практично усю країну. Все частіше до військових частин напряму приїздять ті, хто воліє допомогти, привезти те необхідне солдатам, що вдалося закупити або зібрати. От і полтавчани, приїхавши у Бердичів, вперше одразу прямують у гості до 26-ї бригади з гостинцями для солдатів, які зараз служать. Генеральний директор єдиного в Україні заводу дитячого харчування привіз армійцям свою продукцію. Адже, на його переконання, така їжа для них зараз просто незамінна. Дитяче харчування містить багато корисних речовин і просте у споживанні, що є дуже важливим у тих умовах, в яких доводиться бути військовослужбовцям. Військовим зручно його, тому що воно швидко розчинне і швидко готується. І у них немає часу на приготування того чи іншого. Да? І наші каші, наші продукти дитячого харчування, вони ситні і забезпечують потребу, в принципі, малюки ростуть на ньому, а солдати можуть підтримувати повноцінний раціон. Зараз в країні така важка ситуація і майбутнє, в якому будуть ростити діти, яких зараз ми годуємо, залежить від військових, які знаходяться в ЗНО. Та не хлібом єдиним багаті, жартують гості з Полтави. Продукти, звичайно, мають властивість закінчуватись, але передати є що і окрім них. Бензопили, генератори, термобілизна – лише частина з того, що вдалося привезти зараз. Працювати варто, спілкуючись безпосередньо з військовими, і так дізнаватися про їхні потреби. Тоді, запевняють, толк від такої праці неодмінно буде. Ми намагаємося допомагати по мірі можливості всім. Це не перша наша допомога, ми допомагали багатьом батальйонам і добровольчим, і військовим, і Збройних сил України, і Національній гвардії. І стараємося по мірі можливості надавати допомогу різним куточкам України, тому що різні необхідності є, і ми намагаємося забезпечувати саме тих, у кого є нагальна потреба в тих чи інших матеріалах. Ми зазвичай спілкуємося напряму з військовими. У нас є і знайомі в Національній гвардії в керівництві, і в Збройних силах України. У нас є людина, яка підтримує контакт із добровольчими батальйонами, і постійно знаходимося в контакті, і при можливості і виникненні потреби в тих потреб, які ми можемо забезпечити, ми допомагаємо. Умалять або уменшити цю функцію, що зараз роблять волонтери, її невозможно. Це колосальніша допомога на сьогоднішній момент, колосальна допомога. Во-первых, і в матеріальному, а во-вторых, в моральному плані. Показує, наскільки всі люди включились в эту нашу совместную защиту Родины. Кричащих моментов таких немає. Ну, было бы хорошо теплая обувь. Теплая одежда, теплая обувь. Это главные моменты на сегодняшний день такие, которые были бы не лишними, так скажу. Усю волонтерську допомогу військові спочатку вигружають на склад. Затим розпочинається найцікавіше. Виходячи з того, що є по секторам, де знаходяться їхні солдати, допомогу розподіляють за потребою. Лишатися на складі, переконують, вона не буде в жодному разі.